Добрий день. У YouTube є багато відео, де професіонали, ентузіасти своєї справи створюють комп'ютери на процесорах минулих років, такі як Benitor на процесорах 6502, 6502. Сландер з процесором 6088, 6188. Бачив декого на Motorola 6809. Нещодавно побачив в україномовному сегменті на каналі Андерсон відео, як створити комп'ютер, де він розповідає, як працює процесор 6502, 6502, як робити друковану плату, де її замовляти. Дуже корисне відео, буде можливість подивитися. Я вирішив щось зробити сам, тому що в мене з'явився аналог процесора 6080. А також є Arduino. Я подумав, чи б не об'єднати їх і зробити щось на основі цих двох технологій. Поєднати більш сучасну та олдскульний процесор. Що з цього вийде, я ще не знаю. Але, скоріш за все, це буде цікаво. Я не є професіоналом в електроніці, тому, скоріш за все, будуть помилки. Тож, дивіться, спостерігайте. Можливо, можете щось підказати або не зробити тих помилок, що зроблю я. Цим відео розпочинаю серію про Z80 та Arduino.